На набережні Перемоги у Дніпрі триває будівництво скверу. Закінчити роботу планують вже у вересні, до Дня міста. Наразі все йде за графіком. Площа території, яку реконструюють, близько 2,5 гектарів. На ній висадять до 5000 дерев. У сквері передбачено зонування, буде спортивний і дитячий майданчик, фестивальна зона і фонтан. Роботу почали ще минулого року. Багато часу зайняла підготовка ґрунту. Його майже повністю замінили. Зараз уже займаються благоустроєм. Головну алею та пішохідні доріжки вимощують гранітною плиткою. Повністю вся інфраструктура вона буде предусмотрена. Починаючи від туалетів і закінчуючи нічним освітленням, причому освітленням в тому числі інтерактивним, не просто звичайними фонариками, але і освітлення буде інтерактивне, будуть використовуватися елементи лазерного шоу.